17 червня уряд розглянув питання основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання в умовах карантину. Соцмережами і медіа ширяться чутки і припущення щодо скасування ЗНО-20. Маємо пряму мову прем'єр-міністра із засідання уряду 17 червня. Денис Шмигаль не бачить підстав не проводити іспити у формі тестування. Треба сьогодні розставити крапки, прокоментувати ситуацію стосовно ЗНО, аби уникнути політичних пересмикувань та чуток, які зараз активно поширюються. Наразі немає жодних підстав, щоб його не проводити. ЗНО відбудеться за визначеним планом, зрада відмінена, ніякого повернення корупції у вузи шляхом скасування ЗНО не буде. Наші діти повинні мати рівнозначний доступ до освіти, і вони його матимуть. Хочу уточнити, що законопроект не скасовує обов'язкового ЗНО, як пишуть медіа. Він робить добровільною здачу державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Виконуючий обов'язки міністра освіти Любомира Мандзій також підкреслила, що кошти, які абітурієнти заздалегідь сплатили за пробне ЗНО, будуть повернені. Виплата коштів учасникам пробного зовнішнього незалежного оцінювання найближчим часом буде здійснюватися через відділення Приватбанку. Учасники пробного ЗНО отримають повідомлення від банку з інформацією про зарахування коштів тим, у кого є картка, або ж про те, що картка з коштами чекає їх у найближчому відділенні Приватбанку.